звертати, що прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». Народна мудрість стверджує, не там чисто, де метуть, а там, де не смітять. Куди звертатися, аби облаштували прибудинкову територію та відремонтували під'їзд? І у який спосіб зробити це краще, ми розкажемо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Щорічно представники житлово-комунальних підприємств проводять осінньо-весняні огляди багатоповерхівок і визначаються, які ремонтні роботи необхідно зробити першочергово. Якщо ж, на вашу думку, під'їзд у будинку, де ви проживаєте, давно потребує ремонту, а комунальники ще не збираються його ремонтувати, зверніться до керівництва житлово-комунального підприємства, яке обслуговує ваше помешкання. Перш за все, необхідно звертатися до житлово-експлуатаційного підприємства, яке обслуговує житловий будинок. Можна звернутися за письмовою заявою, можна звернутися до керівника житлово-експлуатаційного підприємства, який в свою чергу відреагує і розпочнуть чи включать в план поточного ремонту ремонт під'їзду. Розроблений план-графік по кожному житлово-експлуатаційному підприємству, і роботи виконуються на протязі всього року. Скільки вже в цьому році відремонтовано? На сьогоднішній день більше 100-120 під'їздів. Якщо жителі будинку вирішили за власний кошт придбати необхідні фарби, тоді ремонтні роботи будуть проведені першочергово. Ми спілкуємося з мешканцями, старшими по будинку, в принципі, проводимо таку роботу для того, щоб було менше нарахування на будинки. Ми просимо наших мешканців, щоб вони прийняли співфінансування. Тобто співфінансування є собою це закупка самого матеріалу. Найбільший зараз матеріал, який коштує дуже багато, це фарба. Тому ми просимо мешканців, щоб закупили фарбу. Основний матеріал закупається ЖЕКом, виконуються роботи ЖЕКом. Після того виконується повністю ремонт. Жителі будинку по вулиці Київській, 112, постійно співпрацюють з житлово-комунальним підприємством. За словами старшої по будинку Ніни Семчук, облаштовують під'їзд вони власними силами. А ось що стосується капітальних ремонтів, без ЖЕКу не обходяться. Під'їзди ми ремонтуємо в залежності від того, як він засмічується. Матеріальну сторону надає ЖЕК. Але підключаються і мешканці. У під'їздах у всіх належний порядок, але найкращий у нас 6-й під'їзд. Важкувато, тому що у під'їзді на поверсі 3 квартири. Це 15 квартир у під'їзді, більше 50 мешканців, враховуючи діток. Діток в під'їзді теж багато, але вони настільки привикли зберігати все те, що там вже є, що ніхто нічого не шкодить, не псує, не забирає без дозволу, а навпаки стараються ще щось поповнити. Отож, якщо ви вирішили, що ремонт у вашому будинку потрібно зробити негайно, вам необхідно обговорити це питання з усіма мешканцями будинку, звернутися до ЖЕКу із заявою. А представники житлово-комунального підприємства, на балансі якого знаходиться будинок, в свою чергу зроблять обстеження під'їзду та визначаться, які будівельні матеріали необхідно передбати і порадять, які з них кращі. Щоправда, ремонтують під'їзди не одночасно. Виконується ремонт повністю одного під'їзду, а вже наступні під'їзди мають чекати черги, тому що є, в принципі, граничний тариф, за яким ми не можемо вилізти своїми фінансами, тому, в принципі, ми намагаємось робити тільки повністю ремонт одного під'їзду, а через місяць, через два виконуємо наступні ремонти по будинку. Облаштування прибудинкових територій також проводять житлово-комунальні підприємства. Але з кожним роком до прибирання та ремонту територій біля своїх помешкань долучається все більше вінничан. Дуже вдячний тим людям, які приймають участь у роботі по приведенню порядку на їхніх прибудинкових територіях. Навіть якщо взяти цей будинок, де ми зараз знаходимося, Київська 112, тут люди самі хочуть просто показати культуру самого двору, як повинно бути
біля кожного будинку і намагаються зробити дуже багато робіт своїми руками. Ну, а те, що вже вони не можуть зробити, виконує ЖЕК. Але багато є будинків, де, в принципі, є прибудинкові території, є малі архітектурні форми. Ну, на жаль, ніхто не хоче прийняти участь в роботі по прибиранню, тому, в принципі, виконується все нашими людьми, людьми ЖЕКу. Отож, щоб відремонтували під'їзд чи прибудинкову територію як можна швидше, вам необхідно. Крок перший – зверніться з заявою до житлово-комунального підприємства. Крок другий – дочекайтесь, коли фахівці ЖЕКу зроблять обстеження під'їзду. Крок третій – закупіть необхідні будівельні матеріали. Крок четвертий – чекайте, коли буде зроблений ремонт. Відремонтують і облаштують ваш під'їзд працівники житлово-комунального підприємства. А якщо ви прагнете, аби це було зроблено як можна швидше, співпрацюйте із ЖЕКом. З вами була програма «Город Мичи». Телефонуйте, розповідайте свої історії і ми спробуємо вам допомогти.